Після цього відео ви будете вирощувати цибулю тільки в пластикових лотках з-під тортів. Цей спосіб позбавить вас зайвого бруду на підвіконні, смороду, зекономить місце, щедро порадувавши врожаєм. А саме головне, що їх можна використовувати повторно. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо. Щоб мати взимку молоду зелену цибулю, потрібно проростити стару. І дуже бажано саме ту, яку ви виростили у себе на грядці. Тому що найстрашніша помилка, яку можна допустити при вирощуванні, це купити цибулю в супермаркеті або магазині, де її зазвичай обробляють від пророщування, щоб вона довше зберігалася. Тобто запорука успіху – це правильно підібрані цибулини. Для хорошого врожаю вони мають бути круглі, щільні на дотик, без слідів гнилі та з блискучими лусочками. Щоб отримати степір'я приблизно однакової довжини, підбираємо цибулю приблизно одного розміру і видаляємо лусочки, які пошкоджені. Вони при намоканні можуть почати підгнивати і виділяти додатковий неприємний запах. Обожнюю свою роботу, отримую задоволення від процесу. Перечистила всю цибулю і де-не-де під лусочками знайшла пригнилості. А ще назбирала цілу тарілку лушпиня, щоб на Пасху фарбувати яйця. Далі дезінфекція. Дезінфікувати буду в іншій ємності, для прикладу покажу в цій. Набираємо теплу водичку і беремо марганцівку. Будемо робити слабкий розчин. Закладаємо цибулю і залишаємо на 2-3 години. Час на дезінфекцію минув, витягаємо і рухаємося далі. До речі, багато марганцю міститься у листі буряків. Далі нашу цибульку потрібно обрізати. Це робиться для того, щоб пришвидшити збір урожаю приблизно на 5 днів. А ще завдяки цьому степір'я буде рости рівніше. Ріжемо приблизно на 1,5 см. Якщо сильно обрізати, то на місці зрізу може з'являтися пліснява. Але буває така ситуація, як ось в мене. Цибуля зберігалася в холодному приміщенні, потім я занесла її в тепле приміщення і до моменту посадки вона вже почала проростати. Якщо її обрізати, то обріжеться цей вершечок і степір'я буде мати не дуже гарний вигляд. Воно буде зверху ніби зрізане. А я хочу виростити дуже гарну цибулю, тому я зараз буду обрізати, намагаючись не пошкодити оцих от зелених вершечків. Отак виглядає повністю підготовлена цибуля до посадки, а зараз будемо готувати ємність, куди її будемо садити. Для цього нам потрібна пуста коробка з-під торту, маркер і ще я зробила шаблончик. Його розмір залежить від розміру цибулі, щоб вона не вилітала. Далі у відео побачите, що я маю на увазі. Починаємо малювати кружечки. Ось що в нас вийшло. А далі ми будемо малювати кружечки з боків. Готово! Далі, хто чи має, тим вирізає. В мене паяльник, ним дуже зручно і я буду вирізати паяльничком. До речі, довгий час цибулю забороняли їсти на свята, бо вона викликає сльози, коли треба веселитися. Була коробка з-під торту, стала ємність для пророщування цибулі. Ще додатково зробила 3 отвори. Замість ґрунту я буду використовувати кокосовий субстрат. Він пришвидшить процес вкорінення та проростання цибулин. У мене у вигляді брикетів.
І так, як розпустити кокосовий брикет? Якщо ми візьмемо брикет і покладемо в холодну воду, то процес набухання може зайняти декілька годин. А якщо ми не вгадаємо з кількістю води, то замість кокосового субстрату ми отримуємо жижу. Звісно, з цієї жижі можна отримувати кокосовий субстрат, але доведеться досить довго випаровувати зайву вологу. Тому ми беремо брикет і потихеньку починаємо заливати його кип'ятком. І бачимо, як на очах у нас він починає розпускатися. Таким чином, за декілька хвилин ми отримаємо повністю готовий до використання кокосовий субстрат. До процесу пророщування цибулі у нас все готово. Беремо підготовлену кришку з-під торту, вставляємо в миску, виставляємо цибулю. Засипаємо кокосовим субстратом до рівня бокових отворів і трішки ущільняємо. Виставляємо цибулю в бокові отвори і досипаємо кокосовим субстратом до самого верху. Надягаємо кришку, перевертаємо і знімаємо миску. Ось така конструкція у нас вийшла. Одразу ставити на підвіконня не варто. Потрібно на 3 дні помістити в темне місце, щоб якомога швидше сформувалася коренева система. Отакий от результат ми отримали через 10 днів після закладання. Дуже цікавий момент. Ми самостійно можемо регулювати швидкість росту, тобто період від закладання до збору урожаю і смакові характеристики цибулі. Цибуля – холодостійка культура. При температурі вирощування 10-12 градусів зібрати урожай можна буде орієнтовно за 40 днів. На це також впливає сорт та інші умови вирощування. Але при цьому цибуля буде смачна і соковита. При температурі вирощування не вище 22 градусів смакові характеристики будуть трошечки нижчими. Але зібрати урожай ми зможемо за 30 днів з моменту закладання. При вирощуванні вище 25 градусів цибуля буде не дуже соковита, а смак трішки різковатий. Але зібрати урожай можна дуже швидко, орієнтовно через 17 днів. Тобто, якщо нам потрібно пришвидшити ріст цибулі, ми піднімаємо температуру. Якщо потрібно уповільнити, ми опускаємо. Але при температурі вище 30 градусів цибуля перестає рости. Ми на фінішній прямій і через декілька днів можемо приступати до збору урожаю. Але давайте ще зупинимося на освітленості і поливі. Світловий день для вигонки цибулі на степір'я становить 12 годин. Особливо важливо дотримуватись цього у другій половині вегетації. Звісно, на підвіконні цибуля також прекрасно росте, але буде менш насиченого кольору. Частота поливу залежить від температури, при якій ви робите вигонку цибулі на степір'я. Поливаємо по мірі пересихання кокосового субстрату. Повертаємося до 3 отворів, які ми зробили з самого початку. Вони для того, щоб волога легко потрапляла всередину конструкції. Я використовую для цього спеціальну пляшечку. Якщо у вас такої немає, з цим завданням чудово справляється звичайна спринцівка. Постійний збір урожаю зеленої цибулі можна забезпечити наступним чином. Садимо першу партію цибулі, а через 20 днів садимо другу. Таким чином, після збору першої, через дуже короткий час, можна буде збирати урожай з другої партії. І можна буде засадити в ємності, що використовувалися в першій партії знову. Підготовлені коробки з-під тортів можна використовувати не один раз. Головне, не забувайте їх дезінфікувати. І кокосовий субстрат, він також багаторазовий. Ми його дезінфікуємо, підсушуємо і можемо використовувати навіть через декілька років. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па!